Шостий рік поспіль свій день народження у російській колонії відзначив український кінорежисер Олег Сінцов. Бранцю Кремля напередодні виповнилося 43 роки. Підтримати режисера у столиці зібрались рідні, друзі, просто небайдужі. Долучилися кореспонденти «П'ятого». Не буду ні о чому вас просити, і це снисхождення тут відчуваєте, всім все зрозуміло. Суд окупантів не може бути справедливим по определенню. Нічого личного шашлику. Це останнє слово Олега Сенцова перед оголошенням йому вироку у ростовському суді. Сенцова Олега Геннадійовича признати виновним в створенні терористичного сообщества, окончательне наказання. Назначить Сенцову в виді лишення свободи на срок 20 років в исправительной колонії строгого режиму. Сенцов був активним учасником Революції Гідності. Відстоював Україну і під час окупації Криму. Однак за кращими традиціями Кремля у травні 2014-го Олега затримали російські силовики. Йому висунули надумане звинувачення у тероризмі. Далі рік судової тяганини, де будь-які аргументи заздалегідь були безрезультатними. Чого можуть стоїти твою убіждінність? Не готов за них пострадати, вмереть. Самий страшний гріх на землі – це трусость. Олега етапували у далеку російську Арктику, у колонію суворого режиму «Білий ведмідь» міста Лабетнанги. Це понад 5 тисяч кілометрів від рідного дому. Він відмовляється від зустрічі з рідними. Каже, так легше психологічно триматися. Їхнє єдине спілкування – це листи та поодинокі дзвінки. Алло! Да, синок? Да. Я тебе жду. Я соскучилась уже. Без рідних і без святкувань у російській колонії Олег Сенцов відзначив свій день народження. Ув'язненому режисеру виповнилося 43. Аби привітати і підтримати його, у столиці зібрались рідні, друзі та просто небайдужі. Я зараз дуже радий, що він живий, здоровий, працює. Він дуже сильний. Він наша сила, він там в глибині Росії, така сила в тилу врага. Ми не втрачаємо надію і не втратимо її. Звільнити в мирний спосіб всіх, вже більше сотні українських дисидентів, я би так сказав, які сидять в російських тюрмах. На відзначенні дня народження українського бранця зачитують уривки з його книг та листи, які він писав у неволі. Нас много в плену в Росії і ще більше на Донбасі. Кого-то вже освободили, остальні ждуть. И надеяться. В основном он пишет вопросы, в основном его интересуют дети, как там дети, и это самое главное для Олега. Всім охочим організатори пропонують написати листа Олегу. Для цього підготували спеціальні листівки. Сил, терпіння, держаться, не здаватися. Я дуже хочу вірити в те, що справедливість восторжествує, то ми побідімо. Навечері присутня і Євгенія Ейдер, мачуха наймолодшого полоненого українського моряка Андрія Ейдера. Вона не зі слів знає, як важко чекати бодай якусь звістку від сина з російських катівень. Каже, найважливіше – це не забувати про українських бранців і всіма можливими способами виказувати їм свою підтримку. Вони сильні, мужні, вони тримаються. Вони просто розуміють, що це фарс, що це абсурд, те, що відбувається зараз. Вони просто чекають. Олег Сенцов на повернення додому чекає уже 6 років. Але навіть за ґратами він не припиняє працювати. Пише чергову збірку оповідань та сценарії. Євгенія Китаєва, Ігор Костюк, 5 канал.